От в якому стані бомбосховище по всій Україні, далі поговоримо. Тимур Ткаченко, заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості України, долучається зараз до нашого ефіру. Пане Тимуре, я вас вітаю. Бажаю здоров'я. Пане Тимур, ну от, власне, влітку Кабінет міністрів доручив перевірити стан укриттів та їхню готовність, зокрема, до холодів. Як ви оцінюєте зараз ситуацію з укриттями? Дякую за запитання. Ви знаєте, дійсно, ще в червні ситуація була складна. І ту перевірку, яку робило міністерство спільно з органами місцевого самоврядування, спільно з військовими адміністраціями, показала, що більшість задекларованих про готовність укриттів насправді виявилися абсолютно неготовими та непридатними до використання. Одразу після того, відповідно до завдань, які були поставлені Радою національної безпеки та оборони та президентом України, ми розпочали активну роботу спільно з органами місцевого самоврядування для того, щоб розпочати активно приводити до належного стану всі наші укриття по країні. Загалом можу сказати, що аналіз інформації та аналіз загалом всіх укриттів, які ми зробили, свідчить, що укриття населення України на сьогодні, взагалі мапа населення, вона складає близько 61 тисячі об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту. Насправді це дозволяє близько половини населення України сьогодні покрити. Разом з тим потрібно нарощувати Фонд захисних споруд цивільного захисту і, звісно, приводити їх до належного стану, чим ми насправді займаємося відповідно до тих завдань, які були поставлені. І тут от хотілося б вас спитати, на відбудові або будівництві укриттів головні перепони – це все-таки от людський фактор чи нестача бюджету? Знаєте, питання насправді правильне. Можу сказати, що головними перепонами є не нестача бюджету, а все ж таки правильне та ефективне використання бюджетних коштів відповідно до сьогоднішніх потреб. Ми всі розуміємо, що сьогодні в країні війна, ми розуміємо, що сусід нікуди не дінеться і потрібно все ж таки пріоритизувати, вибачте, питання укриттів, приведення їх до належного стану по всій країні. Це питання, в першу чергу, відповідальності людей на місцях, які розподіляють бюджетні кошти, використовують їх і, відповідно, ремонтують або створюють нові захисні споруди цивільного захисту. А наскільки от ці відповідальні особи ефективні в регіонах, які максимально наближені до фронту, до бойових дій? Як, в якому стані там укриття? Ви знаєте, можу сказати, що якщо говорити про близькі до бойових дій регіони та до нашого сусіда регіони, такі як Чернігівська область, Сумська, Київська, наприклад, або ж говорити про Херсонську, Запорізьку та Донецьку, у нас станом на сьогодні проведено роботи на понад 700 об'єктах. Хочу сказати та заакцентувати увагу, що близько 30 об'єктів – це нове будівництво. Це надскладна робота, коли потрібно і зробити проєктно-кошторисну документацію і так далі. І до кінця поточного року планується завершити будівельні роботи ще на 800 майже об'єктах. І, звісно, якщо говорити про будівництво, то ми плануємо близько 60 укриттів побудувати нових. Тобто це мова йде виключно про ті регіони, які знаходяться близько до бойових дій та до сусіда. Звісно, є проблема, що наразі розташування біля країни-агресора у людей дуже мало часу сховатися від обстрілу. Тому вкрай важливо розширяти мапу укриттів, робити фонд захисних споруд цивільного захисту набагато більшим, ніж він є сьогодні. Особливо треба пріоритизувати ті регіони, які знаходяться в дуже короткому доступі, коли мова йде там про балістичні ракети і так далі. Пане Тимуре, на моїй пам'яті прем'єр-міністр України Денис Шмигаль двічі давав доручення, от, власне, перевірити укриття в належний стан. А як взагалі, от як часто відбуваються перевірки укриттів? Я хочу зазначити, що відповідно до Кодексу цивільного захисту України взагалі передбачено, що контроль за створенням Фонду захисних споруд цивільного захисту, їх готовністю до використання – забезпечує орган центральної виконавчої влади. Це в нас мова йде про ДСНС. Разом з тим, спільно з ДСНС, ми займаємося цим питанням,
займаємося часто, особливо після того, як було рішення РНБО і як президент України ввів дію щодо координації та контролю Міністерства з питань стратегічної галузі промисловості України в розрізі контролю питання укриттів. Це відбувається майже щоденно. Звісно, що це відбувається спільно з органами місцевого самоврядування і з головними управліннями на місцях Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми цим питанням займаємося постійно і будемо набагато частіше займатися, оскільки потрібно пріоритизувати, як я говорив, і перевіряти все, що відбувається, оскільки відбуваються і ремонти, і нові будівництва, і потрібно за цим питанням дуже пильно слідкувати. Я пам'ятаю, що президент говорив, якщо будуть в укриття в неналежному стані, то, власне, відповідальні особи будуть нести відповідальність. Як з цим зараз? Хочу закцентувати увагу, що якщо брати, наприклад, столицю, то в столиці були відповідні кадрові рішення. Я хочу зазначити, що відповідно до нашого аналізу ми будемо доповідати щодо всіх посадових осіб, які не справляються з цією задачею, будуть кадрові рішення, будуть вони прийматися на всіх рівнях для того, щоб наші укриття були в належному стані і люди, які хочуть там сховатися, могли це зробити швидко, доступно і ефективно. За проектом нового бюджету місцеві ради мають спрямувати частину вільного залишку бюджетних коштів на укриття. Як це працює на сьогодні? Ви знаєте, станом на сьогодні ми маємо, відповідно до постанови Кабінету міністрів, 419-ї, це подання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти. Органи місцевого самоврядування надають гарантії виділення коштів з місцевого бюджету. І, ну, відповідно, є декілька умов для отримання цієї субвенції. Разом з тим, я хочу сказати, що сьогодні органи місцевого самоврядування самостійно визначають кількість, необхідність і пріоритизацію щодо ремонту і приведення до належного стану укриттів. Звісно, моя особиста думка, що це має бути змінно, оскільки укриття сьогодні – це є стратегічні об'єкти, визначені рішенням Ради національної безпеки та оборони. І, як показує практика, насправді, укриття мають бути пріоритизовані з точки зору використання бюджетних коштів. Власне, щодо бюджетних коштів, цього року Кабмін виділив регіонам 1,5 мільярда гривень тільки на облаштування захисних споруд у школах. По ситуації на серпень близько 16% шкіл не були обладнані укриттями та сховищами для безпечного навчального процесу. Які кошти взагалі потрібні на сьогодні, аби покращити цю ситуацію? Ви знаєте, питання закладів освіти і з точки зору наявності укриттів, воно вкрай важливе і не менш стратегічне, ніж загалом для цивільного населення. Оскільки, по-перше, дуже великий фонд укриттів є в закладах освіти. По-друге, це діти, це учасники освітнього процесу. Я хочу сказати, що найбільше коштів субвенції виділено було Харківській, Дніпропетровській та Київській областях. Наразі в закладах освіти у нас сьогодні налічується кількість, це 30,5 тисяч, а з них наявні всього в 19 тисячах. Тому загальна потреба, якщо говорити, це мільярди гривень. Звісно, що не всі учасники освітнього процесу сьогодні можуть знаходитися у 100% співвідношенні в офлайн, тому в нас є декілька форм навчання змішані, і є приклади, коли, наприклад, в Харкові відкрили школу в метро для початкових класів. Тому ми сьогодні знаходимо можливості для того, щоб навчалися діти і учасники освітнього процесу. Разом з тим, потреба налічує близько тільки 1,5 мільйона гривень для того, щоб закінчити ті роботи, які були розпочаті сьогодні в закладах освіти. Пане Тимуре, і, будь ласка, дуже коротко, стосовно закладів дошкільної освіти, тому що це теж важливо. Я коли говорю про заклади освіти, я маю на увазі так само і заклади дошкільної освіти. Це все йде під одним сектором. Можна сказати, що заклади дошкільної освіти – це так само входить в мережу укриттів.
І так само станом на сьогодні багато закладів почали свою роботу офлайн. Разом з тим є заклади освіти, які не прилаштовані, тому що там немає укриттів. Це питання потрібно вирішувати комплексно, знаходити можливості до фінансування для того, щоб будувати нові укриття в цих закладах освіти, дошкільної освіти. Дякую вам дуже, пане Тимуре, за цю розмову, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Всього найкращого, мирного неба. Нагадаю, це був Тимур Ткаченко, заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості України.